Продовж дня бойовики практично не припиняли обстрілювати українські позиції. Від початку доби вогонь відкривали 37 разів. Важкого озброєння не використовували. На Луганщині та біля Маріуполя не зафіксовано використання терористами зброї, втім обстріли майже не вщухали біля Донецька та Нагорлівсько-Світлодарській дузі, повідомляють у штабі АТО. З території Донецького литовища бандити декілька разів зі стрілецької зброї та гранатометів відкривали вогонь в бік наших опорних пунктів в районі Опитного та Пісків. З північних околиць Донецька по українських воїнах, які несуть службу на підступах до Авдіївки. Напруженою ситуація залишається біля Горлівки. Бойовики відкривали вогонь біля Новгородського та Зайцевого.